Інтелігентна та повчительськи стримана Марія Михайлівна із тремтінням у голосі розповідає про хворобу, яку їй нещодавно діагностували у Рівненській обласній лікарні, а потім підтвердили в Києві. Тут так співпало, що це травма позвонка, і мене направили на комп'ютерну томографію. Коли ми зробили комп'ютерну томографію в обласній лікарні, і там виявили оцю кісту. Вона знаходиться ось тут, в грудній клітці, знаходиться переднє середостіння, називається. Столичний лікар, що оглядав пані Марію, запропонував їй відразу лягати на операцію. Адже пухлина має досить великі розміри і знаходиться у капсулі, що може розірватися у будь-яку мить. Втім, вартість, яку він озвучив, непідйомна для пенсіонерки з мізерною пенсією. Я була в розпачі. 35 тисяч операція і 10 тисяч передопераційний пакет гривень. Да. І 2 тисячі іногороднім, хто приїжджає, палата. Да, в мене пенсія вчительська, я отримую 1194, якщо точно сказати. Ви самі розумієте, зараз так подорожали квартплата, і цієї суми вистачає лише розрахуватися за квартиру і що прожити, то самі розумієте, а вже не говорячи про ліки. Живе Марія Балакіна разом з донькою, котрій щойно виповнило 17 років. Через хворобу матері дівчина навіть не змогла після закінчення школи продовжити навчання. Рідних у пенсіонерки теж небагато, тож нині вона звертається до усіх небайдужих. Для того, щоб врятувати життя Марії Балакіній, потрібно 40 тисяч гривень. Перерахувати кошти можна на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Валентина Ілліна, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».